В ДТП на Дніпропетровщині загинув військовослужбовець з Волині Дмитро Павліковський. За інформацією військового командування, життя захисника обірвалося внаслідок ДТП під час виконання бойових завдань. Він служив із березня 2014-го. Його життя було безпосередньо пов'язане з Ковелем. Сім'я проживає на території військового містечка, що формально є територією Дубійської громади, але фактично передмістям Ковеля. Він вчився в училищі в Ковелі, служив у військовій частині. Прощатися з військовим будуть в Ковелі 4 січня.